Конфлікт довкола будівництва біля краєзнавчого музею виник півтора місяці тому. Саме тоді на вулиці Толстого почали зводити житловий будинок висотою в 12 поверхів. Музейники повстали проти такого сусідства, захвилювались, що будівництво не тільки загрожує їхній споруді, а й псуватиме вигляд національної пам'ятки. Це робилося таємно. Не тільки ж музей виступає проти, але й місцеві архітектори, професори архітектури. Наразі ситуацію довкола будівництва з'ясовує комісія з місцевих депутатів. Шляхи вирішення конфлікту взяли шукати і самі забудовники. Ми виходимо з конкретною пропозицією. Просимо проявити ініціативу і створити благодійний фонд для розвитку та підтримки Рівненського краєзнавчого музею. Наша будівельна компанія, як тільки буде створено благодійний фонд, першою на рахунок фонду перерахує кошти в розмірі 250 тисяч гривень. До керівного складу благодійного фонду просять долучитись місцевих активістів, а всі зібрані гроші планують спрямувати на ремонт фасаду краєзнавчого музею. Водночас забудовник про свої плани директора музею до відома не поставив. Оце інформація від журналістів, які я чув, нас ніхто про це не повідомляв. Звичайно, благодійний фонд для музею – це добре. Це, я думаю, що підтримали б інші, можливо, забудовники, можливо, компанії. Ось. Але мета, цілі, завдання і якісь кінцеві цілі цього фонду невідомі. Я думаю, що повинні були б нас повідомити. Мені дивно, що це так відбувається. Зазначимо, що архітектурно-будівельна інспекція зведення багатоповерхівки на Толстого визнала законним. Тим часом у вівторок знову засідатиме депутатська комісія, яка має прийняти дорадче рішення. Потім долю майбутньої новобудови вирішуватимуть на сесії Рівнеради 31 березня. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».